Сьогодні поговорю з вами про ноту франджипані у парфумах. І якщо ви в ці зимні, холодні або весняні вечори скучили дуже сильно за екзотичними нотами, то це відео буде вам цікаво. Привіт, мої кохані українці, мої туристи на цьому каналі. Я Мартіша, художник, перформер та парфумлюбительниця. Чого в мене завжди не виходить казати це слово нормально? Ой, ну я хочу сьогодні, як ви вже зрозуміли, поговорити про франджипані. Я казала, що буду якось знімати відео на цю тему. Це одна з моїх найулюбленіших нот квіткових. Мабуть, це найулюбленіша моя квіткова нота, про котру я взагалі готова розмовляти, і котра мені дає такий якийсь дуже прикольний, цікавий фідбек. До мого минулого та до теперішнього, коли я перебуваю в такому насиченому якомусь, ну не щасті, бо щастя це така абстракція, ну хай буде радість. І аромат франджипані це такий, знаєте, він солодкуватий, трошки з уклоном цитрусу, а він трошки запудрюється. Він має оцю таку пудрову базу. Навіть не базу, я б сказала, паралельність аромату. От він фруктовий, освіджаючий, квітковий. Якийсь тут є мікс у цих дуже цікавих екзотичних фруктів, але при всьому при тому він не різкий, він доволі сенситивний. Ну, зебрі нема більше коли побігати, як оце зараз. Зебра? Що там? Ну, це психоделька. Ну добре, не будемо через це перейматися, я не буду через це перейматися, бо зібра це частина мене, а я частина її. То коротше, франджипані фіянська нота, мені дуже-дуже вона подобається. І вона буде подобатися навіть тим людям, котрі люблять такі пудрові аромати, більш доглядові парфуми. Але ну, оця фруктовість, що така фруктова бомба, знаєте, такий фруктовий якийсь мікс, в мене аж слюна виділяється. Я обожнюю прям цю квітку. Коротше, якась, як завжди, я чорті що говорю. Але давайте приступимо. У мене є 5 парфумів і одна олійка. Хочу сказати, що, мабуть, одні з таких відомих парфумів на зараз це оця Ла Бомба від Кароліни Геррери. Вона має франджипаністий акорд, він відчувається. Також вона є у Gaultier Divine. І, мабуть, я могла б сказати, що, здається, вона ще є у Нарциско Амбре, Нарциско Родрігеса, котрий зняли. Я дуже собі хочу цей парфум, але поки що я його собі не можу знайти по нормальній ціні. І в Кензо Амуру вона також є. Оці такі парфуми, про котрі я на зараз згадую, що 100% є там франджипані. І що робить ці парфуми доволі цікавими, унікальними, бо з однієї сторони вони теплі і солодкі, з іншої сторони вони взагалі не гурманські, і вони дають оці такі екзотичні вайб. Але цих парфумів не буде в цій топірці, що в мене є. Будуть інші. Почнемо з Aqua Cologne, це 4711, Matcha Frangipani. Обожнюю цей парфум, дуже класний, дуже легкий, дуже освіжаючий. В ньому франджипані дуже повітряний, він дуже чистий, бо знову тут є оцей мікс матчі. І ця матча додає оці трошки сухої такої зеленої липкості, як можна сказати, ну, як в чаї матчі, так є. Дуже світло звучить цей аромат, дуже ранково, дуже тропічно. Класний, легкий парфум на кожен день, на літо. Літом обожнюю його випшикувати. Я, як бачите, його навипшикувала отак. От пшикала просто коли йшла у спортзал або коли йшла до пляжу. От. Дуже прозорий білий мускус, дуже легкий цитрус, зелена матча та франджипані. Все дуже просто, все дуже легко. Зібра, ти згодна? Офігенський парфум, легкий, це Aqua de Cologne, тому рекомендую, якщо вам хочеться спробувати щось екзотичне, але звичайне, бо матча доволі вже звичайна для нас. І щось таке, що не буде вас напрягати цілий день, бо він злітає не дуже швидко, але за 2 години ви його вже майже не будете відчувати. Оце, знаєте, матча тут знімають таку бананову ванільність, солодкість цієї квітки, бо все ж таки вона, ця є оця така волога екзотичність, котра може нагадувати десь м'якість манго, банану, цього всього міксу. Це такий тут франджипані, він не як якийсь десерт, він більше свіжий і прозорий.
інтимний, близько до шкіри сидить. Цікавий факт про цей бренд, що 4711 – це історичний такий одеколонистий бренд від 18 століття. І ось ця лінія – це така спроба зробити нішеву емоцію, нішевий емоційний такий парфум за доволі демократичну ціну. Ну, такий прикольчик. Порівняю цей аромат сьогодні з Архіпом Коінджі. Місячна ніч на Дніпрі, оце світло без крику, оця флуоресцентність, оце світіння, що бренить всередині. Драматичність цього твору можна подивитися в різних всяких підбірках від різних всяких наших україномовних арт-блогерів, хто говорить про трагедію Архіпа Коінджі та як московити намагались його і досі намагаються його привласнити до себе. Це надзвичайний український митець, котрий створив надзвичайні оці полотна, що мають таку флуоресцентнику, і багато митців різних всяких намагалися Архіпа Коінджі як схопити за бороду і сказати, що він якісь трюки використовує, додаючи в свої фарби якусь флуоресцентнику. Що не є правда, це просто таке поєднання контрасту, кольору, тіні, світла. Це просто митець надзвичайної величини. І, мабуть, оцей самий зелений такий колір, котрий надихає і надає, і наштовхує на життя скрізь тьму, нагадує саме мені оцей парфум, а цей парфум нагадує мені про ту картину. Отака історія. Наступний парфум, і це прикольчик, котрий був куплений в Індонезії. Не знаю, може десь його тут можна заказати по Європі, по Україні. Недорога історія. Я, чесно кажучи, повелася на те, що воно пахне франджипані і виглядає як русалка, бо я дуже люблю русалок, сирену, це мавок, це всього настільки, що, дуже сильно прямо обожнюю. І це оцей парфум, ви вже бачили його кришечку, я ще знайшла, куди поставити. Це Pinkberry Mermaid Tears, сльози русаленьки. Ось така історія. Це, знаєте, солонувата, така волога композиція, трохи сиропна франджипані тут представлена. Тут оці ягоди, трошки морської солі, доволі помірний легкий мускус і франджипані. Офігенський аромат. Трошки гурманський, скажу вам так, але мені дуже подобається ця гурманіка, бо знову вона, прикольно, що вона міксована з солоністю і оцим прикольним таким ягідним акордом. Доволі легкий, прикольний парфум, класно сидить, обожнюю його. Вже виприскала ось отак, і це всього-навсього за місяць. Стояло декілька флакончиків, я взяла саме оцей, бо тут Mermaid Tears, і я якраз перебувала в такому настрої, коли дуже багато плакала і дуже багато купалася, і це була така якась, знаєте, якась беззахисність міксована з радістю місця, де я знаходилась. Класний аромат. Він сидить, заявлено, що він доволі довго сидить, від 6 до 8 годин. Я не скажу це так, але перші 2-3 години я відчуваю помітний шлейф, і я відчуваю його на собі. Десь біля 4 годин взимку, я думаю, він буде сидіти. Доволі цікавий, доволі легкий, нічого такого сверхособливого, але поєднання солодкої цієї екзотичної квітки з солоною водою, він такий, тут франджипані, він доволі водянистий, не кремовий. Якщо порівняти його з якимось твором українського мистецтва, то, мабуть, Івана Айвазовського «Дев'ятий вал», бо воно тут живе, це море, воно не декоративне, воно бурхливе, воно насичене кольорами, ви самі бачите, воно, от як в цьому парфумі відчувається, як воно дихає, це море, дихає життям, дихає, мабуть, цим станом, в котрому перебувала я, коли була в Індонезії останній раз. Наступний парфум, і це буде парфумована олія. Pure Essential олія. Це від компанії Moxa. Отаке воно, не знаю. Коротше, Moxa. І це Moxa Frangipani. Це найтілесніший варіант франджипані, що в мене є. Це саме екстракт франджипані. Ой, який він слюновідділюючий. І все, взагалі всі вологості стають вологими. В мене така якась реакція. Боже, він надзвичайний. Ви знаєте, я не можу його на себе не нанести. Глибока, трошки нуарна квітка франджипані.
Це не франгипані на гільці, це франгипані під сонцем. Дуже концентрований аромат, трошки заходить в амбру, трошки тут, мені здається, міксується ваніль і трошечки сандалу. Але знову франгипані бувають різні, вони всі пахнуть однаково в базі, але дивлячись від того, якого кольору квітка, такого насичення і такого аспекту буде саме аромат. Це такі є фіалкові такі франгипані, не білі, а саме такі більш, ну такі от рожеві, отут, як ви бачите на картинці. І ці франгипані мені дуже сильно нагадують оцю олію. Скоріше, ця олія на базі цих франгипані. Якщо у вас є змога купити це, беріть, бо ну, класна штука. Унікальна ця олійна оця база, бо вона уповільнює випаровування, і цей аромат розкривається, як всі олійні парфуми, шарами, повільно, дивлячись від вашого настрою, дивлячись від того, яка температура навколо вас, наскільки гаряче ваше тіло відбувається, що з вами відбувається, що з вашими гормонами відбувається, те, що відбувається з вашою цією красою внутрішньою та зовнішньою. Стійкість, надзвичайно мінімальний шлейф, бо він все-таки дуже контактний, цей аромат, але сидить на шкірі, як всі олійні парфуми, доволі довго, десь біля 6 годин я його на собі відчуваю, обожнюю цей аромат. Дуже-дуже-дуже цікавий факт, до речі, що в франгипані немає класичної ефірної олії. В парфумерії це завжди така реконструкція, міксована з різних всяких ароматних акордів. Якщо порівняти, до речі, цю саму олію з чимось, з якимось мистецьким твором, я його порівняю з Михайлом Бойчуком. І це такі монументальні розписи. До речі, є школа бойчукістів, де все так густо, земно і темно, тепло, насичено. По своєму вайбу мені ці олійні парфуми нагадали саме ці надзвичайні роботи. Парфум, про який я вже говорила, це Korres Hygiene Bronze. Отака історія. Ноти в цьому грецькому бренді всі написані прямо на флаконі, що я дуже люблю. Класний, дуже сонячний, дуже бронзовий, такий майже гурманський варіант франгипані. Трошечки, до речі, мені він віддає SPF кремом. Мені подобається, що тут є така карамельна кокосовість також. Основні ноти вказані як кокос, франгипані, ваніль та мускус. Доволі теплий, це не все, бо тут всі ноти ви можете бачити отут. Але франгипані відчувається, франгипані сонячний, теплий, пляжний, коли шкіра насичена оцим сонячним промінням, надзвичайним теплом пляжу в міксі з цим таким нагрітим піском, як я вже казала. Це таке про засмагле тіло, про сонячні дні, про вакейшн, знаєте, підігріта, сонячна, засмагла шкіра. Отак от я б сказала. Класний. 6-8 годин він сидить на мені, сидить десь біля 4, як я вже казала, доволі помітний шлейф. Особисто в теплі, трошки він... До речі, трошки він гурманить. До речі, цікаво, я в цьому парфумі, особливо через деякий час, ще відчуваю таку йодістість, знаєте, трошки бакараружність. Не знаю чого, але вона мені віддає ця бакараружність. Це Korres, це грецький бренд, котрий доволі активно використовує середньоземноморські рослини, і не дивлячись на те, що франгипані це взагалі не середньоземноморська рослина, але вони змогли цю тропічну квітку поєднати з іншими нотами, стилізувавши її під такий відпочинок на Егейському морі, знаєте. Тому от класний парфум, мені подобається, це саме парфум, це не вода. Класний, доволі цікавий, доволі теплий, доволі сексуальний, доволі гарячий вайб з цього парфуму відчувається. Я вам його дуже сильно рекомендую спробувати. В нього є ще демократичні ціни, особливо якщо є в Греції, ви можете знайти цей аромат за більш-менш помірною ціною. Якщо порівняти цей парфум з українським митцем, то це буде Олекса Новаківський, його автопортрет, де такі
теплі, сонячні кольори, насичені спокоєм, про золотавість кольорів на шкірі, про таку прозорість. Знаєте, це автопортрет спокій. От мені нагадало ці парфуми. Боже, останній парфум, і це мій улюблений Франджипані на зараз, і я це зроблю на зараз. Отак. Бо як можна по-іншому? Як ви бачите, Projection, саме спрей просто надзвичайний. Коротше, заказувала це на eBay. І дай Боже правильно його сказати, бо це L'Herbolario Parfumo Frangipani. Воно прозоре, не знаю, чи вам вдасться його прочитати. Намальована Frangipani квітка, просто написано L'Herbolario бла-бла і Frangipani Parfumo. Ну, це просто Frangipani. Але, а вже ж, тут легкий цитрус на старті, ванільно-пудрова база, але не така солодка джемова ванільна, окей, це не цукрова ваніль. Я думаю, він сподобається людям, хто любить пудрові аромати, бо знову він запудрюється туди більше до бази, але такий оце цитрусовий франджипаністий старт. Франджипані тут постійно відчувається, просто він є переливами. На початку він цитрусовий і доволі освіжаючий, а коли шкіра розігрівається, він уходить в таку запудреність і ванільність. Але, як я вам скажу, це такі оці стрічки, знаєте, оці, як буду сказати, стрічки українською, оці такі штучки ванілі саме, не цукрова вата, класний Франджипані, офігенський, дуже довго сидить. Мені дуже подобається. 5-7 годин сидить, ну 5 годин, мабуть, він точно сидить. Помірний шлейф, але для оцих ваших оцих еротичних танців, знаєте, ви така діва, богиня з якогось, прилетіли з якогось індонезійського курорту. Якась ви просто оце надзвичайна чарівниця, котра бігає туди-сюди, якась сирена. Оце мені дуже-дуже нагадує цей аромат. Ну, він дуже класний. Дуже класний. Це італійський бренд, що виріс із фітотерапії, їхні такі квіткові аромати зазвичай дуже близькі до ботанічних натуральних інгредієнтів. Доволі цікаві ідеї. Нема нічого запавикавирюваного, знаєте, нема цього шигерлі-мигерлі, якогось такого суперавторського, але парфуми дуже якісно зібрані, дуже класно розкривають різноманітність однообразності квітки. От я би так сказала. От справді, не дивлячись на доволі дивний, мабуть, опис цих парфумів. Дуже чиста, дуже кремова, пудрова франджипана, без зелених відволікань, без морських чи солоних акордів. Зрозуміла, жіноча, дівочістю жінки, отак би я б сказала. Класний, орнаментна композиція, орнаментна, така як витинаночка, знаєте, ну класний. Порівняю його, до речі, з Нарбутом. Георгій Нарбут – це декоративні графічні роботи у цього чувачка є. Як ви бачите, вони доволі цікаві для дослідження. І мені здається, що якщо ви побачите цей аромат, вам обов'язково його треба взяти. І, мабуть, я зробила помилку, взявши собі 50 мл. Але з урахуванням того, що в мене є багато різних інших франджипані, цей франджипані я наношу на якісь рідкі виключні моменти. І мені дуже подобається колір. Ну, подивіться на цей колір. Ну, це як оця лава-лампа. Дуже класний бурштиновий колір. Як гарна українська душа. Коротше, на зараз сьогодні все. Я справді дуже хочу війти в ритм українського Ютубу. Я хочу війти в ритм нормально, викладати відео, хоча б їх якось в графіку. І ви знаєте, в мене є оцей англомовний канал In Fragrance Delicto, але я думаю, ну що мені той англомовний канал In Fragrance Delicto, коли зараз Ютуб робить переклади на різні мови і не тільки транскрипції, субтитри, він робить ще саме аудіопереклади. То на що я буду собі голову морочити? І мені важливо підтримувати зв'язок з українським
ком'юніті з нашими всіми українцями по всьому світі. Мені дуже приємно, бо мені доволі часто буває тут самотньо, але якась самотність така, знаєте, це як не вистачає, не конкретної людини не вистачає, а не вистачає оцього загальної підтримки людей, котрі розуміють одне одного, бо всі ми плюс-мінус однаково травмовані. І мої травми, мабуть, сумують бути за тим, щоб бути побаченими. Побаченими і неосудженими. Дуже дивно, бо я знаю, що ми дуже любимо осуджувати один одного і все таке, але хай буде так, як буде. Мої любі, це був канал Ноти Плоті, я Мартіша. Якщо вам цікаво побачити, що я роблю в своєму мистецькому плані, заходьте на мій інстаграм Мартіша NSC, заходьте на мій Etsy-шоп Мартіша Сі і підписуйтесь на цей канал. Давайте витискати з алгоритмів Ютубу вашої стрічки всяких русаків, всяких страшенних москалів, і будемо насичувати це нашим цікавим контентом. Вибачте, за таке довгуще відео. Я прийду в себе і якось зможу це лаконічно все поєднувати. Дякую за те, що були зі мною, бути собою, бути щасливі, підтримуйте українських волонтерів, слава героям і героїням. Я сумую і люблю майже кожного з вас. Обіймаю кожного за серця і цілую ваші душі. Бережіть себе, слава Україні! І побачимось в наступному відео. Па-па.